Триває 46-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська Федерація продовжує повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Ворог намагається завершити підготовку до проведення наступальної операції на сході України. Тривають заходи щодо перегрупування, нарощування системи управління та матеріально-технічного забезпечення військ противника. Окупанти здійснюють переміщення батальйонних тактичних груп зі складу Східного та Центрального військового округів до прикордонних з Україною районів Білгородської, Воронезької та Курської областей. На Волинському, Поліському і Сіверському напрямках суттєвих змін в положенні та діяльності військ противника не відзначається. На Слобожанському напрямку окупанти продовжують частково блокувати місто Харків. Не полишають спроб прорвати оборону українських військ у районі міста Ізюм, проводять розвідку імовірних напрямків подальших дій, не виключається нарощування зусиль противником у напрямку на Слов'янськ, частиною сил на Барвінкове. Існує імовірність активізації бойових дій за місто Харків. Ворог має низку проблем у матеріально-технічному забезпеченні угруповання військ Західного військового округу. Це нестача запасних частин, окремих типів артилерійських боєприпасів, а також недосконалість системи зберігання та постачання матеріально-технічних засобів. На Донецькому і Таврійському напрямках противник зосереджує основні зусилля на взятті під контроль населених пунктів Попасна, Рубіжне, Нижнє і Новобахмутівка. Окупанти не полишають спроб взяти під повний контроль місто Маріуполь. З метою посилення системи протиповітряної оборони на Донецькому напрямку окупанти здійснили переміщення дивізіону зенітних ракетних комплексів середньої дальності С-350 Вітязь до району міста Таганрог Ростовської області. Для відновлення втрат Збройних сил Російської Федерації здійснюється переміщення на території України додаткового озброєння та військової техніки з Південного військового округу. Очікуються спроби противника наявним складом військ прорвати нашу оборону та здійснити просування до районів населених пунктів Сєвєродонецьк, Попасна, Авдіївка та Курахове. На південно-Бузькому напрямку ворог намагався відновити своє положення, зайняти втрачені позиції в районі населеного пункту Осокорівка. Імовірно, ворог намагатиметься здійснити спробу виходу на адміністративні кордони Херсонської області. На тимчасово зайнятих територіях окупаційні війська продовжують заходи щодо обмеження прав та свобод громадян України, продовжують грабунки та вбивства цивільних мешканців. Сили оборони продовжують отримувати визначені рубежі, нищити ворога та звільняти від загарбника українські землі. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!